Дмитрик, Діана та Софійка чекають, не дочекаються повернення додому. Зараз вони гостюють у своєї прабабусі. Це вони тут сплять. Тут тепло, я натуплю. Сюди малюки повернулися після тижня, проведеного у лікарні. Троє дітей мало не загинули під час пожежі, яка сталася у їхній квартирі, коли у помешканні зайнявся телевізор. Телевізор дивилися мультики. І видно, вийшло замикання, тому що там біля телевізора стояв магнітофон. У цей час діти були вдома самі. Матір залишила малих на 6-річного Дмитрика. Каже, вдома її не було трохи більше години. Я поїхала в лікарню з дочкою. У мене дівчинка ходить перший клас. Мені треба було довідку взяти з лікарні. Дзвонить знайома. Каже, у вашому домі пожар. В той момент рятувальники працювали вже наповну. До служби 101 зателефонували сусіди. Вони попередили, що в квартирі, з вікон якої йде дим, можуть перебувати діти. До замкненого помешкання на першому поверсі пожежні потрапили через вікно і саме вчасно. Впав на підлозі і повз по підлозі. По підлозі я що тут бачив. А якщо встати, ти нічого не бачиш, перед тобою чорна стіна, все. Ми зайшли в приміщення, там де було задимлення, ми побачили, що двоє діток ще лежить на кроваті. Ми її взяли, вийшли на чисте повітря, зняли маски, відключили сатапарат і почали робити очищення ротової порожнини і також потім іскусственне дихання почали робити. Пошуки дітей у диму продовжувалися ще якийсь час, аж поки на пожежу не прибігла бабуся. Почав вже криком, ми троє знайшли, скільки ще може бути дітей. І вона сказала, що троє, точно троє. Ми ще раз перевірили, більше не було. Ще до приїзду швидкої дітей вдалося повернути до свідомості. Найважчою була Софія. Дівчинці усього рік і 7 місяців. Одна дитина була трошки в важчому стані, дві інші дитини були практично тільки надихалися угарного газу, який був від продуктів згорання. Надана була медична допомога, це дача кисню, гормональна терапія. І були вони всі терміново доставлені в приймальне відділення. Ось так виглядали малюки, коли їх швидкою везли до лікарні. До реанімації вони поступили у стані середньої важкості. Медики констатують, якби ще кілька хвилин, було б вже пізно. Небезпечна ситуація. І слава Богу, що так воно закінчилось. Все було зроблено часто. Якщо б вони більш тривалий час знаходились в цих умовах, то ми б мали важчий стан у дітей і, мабуть, мали б і ускладнення після цього. І закінчиться це могло бути все літально. Той ранок діти пам'ятатимуть ще довго, однак що саме із ними сталося, майже не усвідомлюють. А ти де був? Не горіло, щоб горіло. Я? Да. В кімнаті? Ні, на полу з Соней. Діана на кроваті. Тепер у квартирі ремонт. Світлана, яка мало не втратила одразу 3 дітей, не надякується пожежним за їхній порятунок. А ще жінка зарубала собі на носі, ніколи не лишатиме малих без нагляду. Не будете так дітей оставляти? Ні. Ні?